Доброго дня! Черговий огляд новин на телеканалі «Миколаїв» готовий до виходу в ефір. У студії працює Тетяна Філіпова. Отже, переходимо до подій. 11 квітня – Міжнародний день звільнення в'язнів нацистських таборів. Не всі миколаївці знають, що така в'язниця у роки Другої світової існувала і на території нашого міста. Сьогодні до пам'ятного знаку у районі Тимводу прийшли рідні постраждалих від ворожих тортур, щоб вшанувати пам'ять в'язнів нацистських концтаборів. У Миколаєві функціонував концтабір «Шталаг-364». Тут замордували понад 30 тисяч в'язнів. Тепер на цьому місці стоїть пам'ятний знак. Щороку сюди з квітами приходять містяни. Ми кожного року сюди приходимо, щоб вшанувати пам'ять. Але з в'язнів концтаборів нікого немає. Саме з Бухенвальду, Равенбиху та Освенциму. Але будуть присутні їхні діти та внуки. Через те, що немає можливості їх привезти. День звільнення в'язнів нацистських таборів відзначають 11 квітня, адже саме цього дня у 1945 році скинули кайдани арештанти Бухенвальду. Миколаївські спортсмени передали нове спортивне обладнання Центру комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Мрія». Що саме отримали вихованці закладу – дивіться далі. Діти з інвалідністю та їхні сім'ї нещодавно стали глядачами міжнародного турніру з боксу, який відбувся в Миколаєві. Саме на кошти, вилучені з продажу квитків на змагання, для центру реабілітації і придбали нову бігову доріжку. Займатися на тренажері зможуть майже 250 дітлахів з різними нозологіями. Діти отримали соціальний досвід спілкування на такому міжнародному турнірі для дітей і для сімей діток з інвалідністю. Це було дуже цікаво. І ті, хто займався організацією цього міжнародного конкурсу, подарували нам такий, зробили нам такий цінний подарунок – це бігову доріжку, яка дасть можливість нашим діткам, особливо тим дітям, які з руховими порушеннями, подолати ці рухові порушення і бути більш самостійними в житті. 17-річна Агнеса Цуканова займається в Центрі соціальної реабілітації з 2 років. В програмі реабілітації і тренування на біговій доріжці. Дівчина каже, разом з іншими заняттями це допомогло їй покращити її фізичний стан і навіть стати майстром спорту з плавання. У нас дуже велика дружна команда, тому вирішила займатися. Спочатку були пробні змагання, на яких у мене була перша золота медаль. Я дуже зраділа цьому. На майбутню олімпіада, звичайно, на міжнародні хочу. Та останнім часом тренування стало неможливо, адже стара бігова доріжка вже вийшла з ладу. Тоді одна із співробітниць центру і звернулася до спортсменів з проханням допомогти. Так і виникла ідея зробити турнір з боксу благодійним. Уже планувалася їм допомога, але так класно вийшло, що турнір, який у нас був забитий вже в календар всеукраїнських, він міжнародний, і провести його під егідою благодійним. Так і прийшли до цього, було прохання, був турнір, і все в одному реалізувалося. Дуже правильно, шляхетно з боку спортсменів, хоча у них теж є свої проблеми в спорті. Нестача спортивних тренажерів, нестача амуніції і так далі. Але в той же час хлопці прийняли таке соціально важливе рішення і для міста, і для них як організаторів і спортсменів. Вартість придбаного тренажеру – 35 тисяч 500 гривень. Решту коштів від продажу білетів на турнір з боксу, а це ще близько 5 тисяч гривень, організатори витратять на придбання спортивного інвентаря для Центру реабілітації «Мрія». Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що важливіше – вміння літати чи щира душа? У Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбулася прем'єра соціальної вистави «Соловейко з одним крилом», присвячена проблемам дітей з інвалідністю. Автор ідеї постановки – Катерина Ліщенко. Вона мати маленької усміхненої Алінки. Дівчинка народилась з інвалідністю, то жінка не з чуток знає, як виховувати свого соловейка. Спочатку вона боролась за життя, а зараз вона бореться за місце під сонцем, бореться зі суспільством, яке не вміє приймати відмінність. І нам дуже важливо цією виставою показати добрі серця та світлі душі наших дітей.
Сьогодні у маленької Аліни дебют. Вона буде грати на сцені разом із іншими акторами. Дівчинка постійно відвідувала репетиції та старанно вчила текст. У мене є потреби, яких не має бути. Також у вас усіх про дружбу не забуде. Соціальна вистава на одній сцені об'єднала досвідчених акторів, танцюристів і дітей з інвалідністю. П'єса «Соловейко з одним крилом» написана за мотивами одноіменної казки Олега Романчука. Під час роботи над виставою сюжет змінювався та з'являлись нові ролі. У самій постановці цієї вистави весь час розширялися. Чому? Тому що з'являлись нові аспекти, які хотілося додати. З'являлись нові люди, з'являлись нові проблеми. Приходили батьки, яких ми наче знаємо, що діти звичайні. Вони до нас у театр ходять, а приходять батьки і кажуть, а ось ви знаєте, у мене також проблеми є, і так хочеться, щоб цю проблему згадали. І я кажу, давайте спробуємо. Головна мета вистави – підкреслити, що люди з інвалідністю такі самі, як усі. Вони гарні друзі, талановиті митці та здібні особистості. Побачити Соловейка з одним крилом стало можливим завдяки підтримці миколаївців. Саме цей проєкт містяни обрали та реалізували коштом громадського бюджету. Потрохи ми просуваємо всі ці проєкти, але сподіваємося, що після цієї вистави, після того, як все ж таки люди, від яких залежить майбутнє, залежить процвітання чи нормальний стан нашого міста, зрозуміють і трошки вони зможуть допомагати більше. Також підтримка містян відобразилась і у повній глядацькій залі на прем'єрі. Звісно, я раджу. Я ж приїхала, ось прийшла подивитись. Так, дуже цікава розповідь. У межах заходу презентували фотовиставку «Маленькі, великі люди». Фотомоделями були діти з інвалідністю. Через фотографію можна донести емоцію, побачити багато через фотографію. Фотографія насправді показує навіть глибину душі, глибину світла людини. Глибину міра чоловіка. Вистава «Соловейко з одним крилом» надалі буде мандрувати містом. Організатори планують відвідати усі місцеві будинки культури. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Інша сторона раю. Саме під такою назвою у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відкрилася фотовиставка. Експозиція покликана показати зворотній бік Америки. Загалом у виставковій залі представлено 15 робіт. Авторка експозиції Маріана Глинська у 2009 році перебувала в Америці за програмою академічних обмінів. Там жінка досліджувала тему фотографії. Побувала у різноманітних мальовничих місцях, які зазвичай показують туристам. Та найбільше зацікавили Маріану ті райони, якими жителі Америки не пишаються. Зазвичай про США думають те, що це благополучна країна, що це країна мрій, країна Голлівуду, зірок. А вона нам показала один з неблагополучних районів Філадельфії, куди вона вирушила з своїм другом афроамериканцем. І вони подорожували там, їм не рекомендували туди йти, вони фотографували людей, і не тільки людей, фотографували їхні оселі. В експозиції представлено 15 фоторобіт. Зі світлин не сяють голівудські посмішки та відсутній дизайнерський інтер'єр. На фотографіях зображене так зване гетто. Сподобалась. Саме ця виставка, вона передає нюанси, стан людей в даний момент, настрій. Десь в цілому депресивний характер районів, де робились ці світлини. Євгенію Лаврову фотовиставка розчулила. Каже, фотороботи їй нагадують деякі райони нашого міста. Цікаво, мені сподобалось. Цей бік Америки в нас по телевізору мало показують. Але мені це до болі нагадує наше життя, наші дороги. Ось ці наші обшарпані будинки. Але тут, звісно, я так розумію, провина нас самих. Самої авторки фотографій на відкритті виставки не було. Зараз Маріана Глинська проживає на Західній Україні. Там веде активне громадське життя. А її роботи експонуватимуться у Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова до 26 квітня. Потім виставка попрямує до Рівного. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому випуск новин завершено. Одразу після наступного випуску, який розпочнеться о 19-й годині, до вашої уваги програма «Тема дня». Сьогодні у ній піде мова про культурне освітнє життя національних товариств Миколаївщини на прикладі болгарської громади. Програму проведе Анета Рашевська. У студії буде працювати гаряча лінія. Запрошуємо вас взяти участь у розмові. А я прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі.